Єдиний день без сміття провели у Криворізькій педагогічній гімназії. Сортувати непотріб культурно – одне із правил гімназистів. Вже не перший рік тут співпрацюють з організацією «Чисте місто». Сумлінно розподілені відходи щомісяця вивозять машини. У квітні було допроваджено на переробку близько 2000 кілограмів макулатури, 10 пластикових кришок та 9 кілограмів тетрапаків. З таким багажем екокоманда вирішила показати себе за межами Кривого Рогу. Наша команда поїхала до Києва на тренінг, який організовували Кличко Фаундейшн, і там нам розповіли про основи цього проєкту, як нам його втілити. Ми побували на Здорове Скул, і наш світогляд змінився. Ми зрозуміли, що можна взагалі сміття не викидати, його можна переробляти, його можна сортувати, і це не складно. Для цього потрібно лише почати. Давайте зробимо наше місто, нашу країну, нашу планету чистою, красивою і затишною для нашого майбутнього. На участь у столичному проєкті «Zero Waste School» претендували учні з понад 1000 шкіл з усієї України. Однак фортуна посприяла лише 10-й частині охочих. Серед сотні запрошених на майстер-клас шкільних колективів – саме криворізькі екоактивісти з педгімназії. Нині вони згуртовують однодумців, запрошують приєднуватись до екоруху через соцмережі. Плануємо за результат собі підвищення екокультури на населення, тобто ми плануємо залучити населення до більш активного сортування сміття у нашому місті. У нас є дві групи, одна у Фейсбуці, друга у Інстаграмі. І нам однією з умов участі у проєкті було створення двох груп, і нам потрібно, щоб у цих двох групах було щонайменше 500 підписників. Спочатку ми проводимо гру, в якій діти набираються у різні команди, тобто вони з різних класів. І суть усього нашого заходу – їх сплотити, аби вони стали однією дружньою командою. Екобратство педгімназії має намір і далі робити життя навколо себе чистішим. Наступні кроки – екологічний спорт та цикл еколекцій. Організація «Чисте місто» успішно співпрацює з більше як півсотнею шкіл у місті. Екоактивісти переконані – число свідомих школярів дедалі зростатиме. Ірина Павленко, Микола Замковий. Цей день.